Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета, присвячена українській мові. Мова не лише засіб спілкування, але й носій багатої культурної спадщини. Це частина нашого генетичного коду. Саме мова в надскладний момент історії України стала фундаментом нашого єднання, нашою зброєю. Розглянемо монету. На аверсі монети розміщено стилізовану літеру «Ї» з соловейком, який символізує мелодійність та співучість української мови. У центрі літери – малий державний герб України. На дзеркальному тлі монети розміщено текстуру із контурів літер української абетки, що асоціативно нагадує гніздо, яке є символом дому та оберегу родини. Унизу номінал монети 10 та графічний символ гривні. Нижче рік карбування 2023. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію з літер української абетки. У композиції по золотою виділені літери Г, Ї, Є, І. Ці літери вирізняють українську мову фонетично і графічно серед культур, що використовують кирилицю. Серед фактурних літер вирізняються літери, які складають слово «України». В поєднанні з словами «наша мова» вони утворюють вислів «наша мова України». Чомусь серед літер відсутня літера «Т». Це викликало багато обговорень з цього приводу. А як на вашу думку, це просто помилка, чи є в цьому якийсь прихований сенс? Елементи композиції реверсу підкреслюють інтеграцію мови в сучасні гаджети, цифрові пристрої, інформаційні мережі. Також зображення мікрофону, динаміку, навушників та символу сигналу можуть асоціюватись з всеукраїнським диктантом, що щорічно проходить в День української мови 27 жовтня. Гурт монети гладкий, з написом «Україна». Не помічав раніше такого на інших монетах. Далі напис «Срібло» 925, 31,1 грам і логотип монетного двору НБУ. 27 жовтня 2023 року срібна монета була введена в обіг, а через місяць, 29 листопада, вийшла монета з Нейзельберу. Цікаво, мабуть, поспішали випустити срібну монету до Дня української мови. Це рідкість, щоб срібний і звичайний варіант монети виходили з таким інтервалом. Ось вони в порівнянні. Срібна монета трошки більша за діаметром та відрізняється позолотою унікальних літер. Аверс монети однаковий, відрізняється тільки номінал 10,5 гривень. Гурт звичайної монети рифлений. Срібна монета випускалась в футлярах, тираж 5000 штук, вартість в НБУ була 2221 гривня. Номер моєї монети 166. Монета з Нейзельберу випускалась в сувенірних упаковках. Тираж 75 тисяч штук, вартість 135 гривень в НБУ та банках-дистриб'юторах. Цікава монета, дуже значуща. Я радий, що тепер вона є в моїй колекції. А ви доповнили свою колекцію цією монетою? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Keep on.